У кожної людини є батьківщина, рідне місто, село. Чи знаєте ви свій рідний край? Чи замислювались ви коли-небудь про походження назв сіл і вже великих та сучасних міст? Хто першим дав їм такі назви? Хто були ці люди? Коли і звідки вони прийшли на наші землі? Поняття «батьківщина» починається зі знання історії села чи міста, в якому живе людина. Тільки це може змінити в нас шанування традицій і вічних цінностей, любові до рідного краю, доброти і справедливості. Краще за всіх це знають краєзнавці. Ідея створення проєкту «Істоки» вже давно вітала в краєвідчій середі. Просто не було підходящої команди, яка могла б реалізувати це в конкретний продукт. Когда в прошлом году телекомпания «Орбита» начала снимать телесюжеты с любовью о городе и практически параллельно была основана научно-историко-краеведческое общество «Спадщина», то два этих проекта, соединившись, дали возможность реализовать конкретно и этот большой, многовекторный, многонаправленный проект, об'єднаною общим названням «Істоки». Захоплюючий процес зйомок був розпочатий телекомпанією «Орбіта» ще в вересні минулого року. На сьогодні вже відзнято 9 населених пунктів – Гришино, Зелене, Селидове, Сергіївка, Новотроїцьке, Новоолексіївка, Миколаївка, Петрівка, Пустинка. Працюючи над програмою, ми вивчали карти минулих століть, досліджували терикони старих копалень, зустрічались з місцевими жителями. Не обійшлося без курйозних ситуацій. Территория ихня, они пришли отвоевывать. Наташа. Это они пришли говорить, что ребята, это наше, это не ваша земля. Треба відзначити, що краєзнавці не професійні телеведучі, тому їм під час зйомок довелося нелегко. Что касается возникновения названия деревни «Зеленая», то можно предположить следующее. Город Украинск, который подчинялся Селидовскому району. Я запуталась. В своей истории Гришинская церковь была два раза перестроена. Вы должны идти в этот момент. Вань, ну может я так пойду, а чуть стану, может так. Бо я коли йду, я тоді розкачуюсь теж не так. Проте, не дивлячись ні на що, нам вдалося створити проєкт, який неодмінно сподобається глядачам. Адже творча група програми «Істоки» намагалася зробити подорож у минуле цікавою та змістовною. Головна ціль цього проєкту заключається в слідуючому. Самая большая проблема Красноармейского района и даже всего Донбасса заключается в том, что жители большинства населенных пунктов нашего района не знают истории возникновения своего населенного пункта, даже историю своего семьи, своего рода. И вот главная цель и заключается в том, чтобы рассказать нашим телезрителям о том, как же возникли на карте Красноармейского района населенные пункты, кто были первыми переселенцами в наши края, их обычаи, нравы, традиции. Ведь многое из этого уже утрачено, и, к сожалению, многое утрачено навсегда. Тож «Істоки» – це не просто інформація про минуле і не довідник про те, що було, а захоплюючий процес пізнання себе і своїх пращурів. І перша подорож у минуле розпочнеться з села Гришине.